не вплине, я так розумію, на результат поки що. Закидання на Картера, два очки харків'яна. Росняк нічим. Написан Картер. Чугунов, Спасіч. Картер. Ось що потрібно від Картера. Переконливе. Козлов, Картер. Два очки. Завідома вже програшна ситуація. До речі, як по мене, ну як на мене, то ось зараз. Картер. Два очки з фолом. Картер. Три очки у виконанні Картера. А ось баскет. Власну нагоду зіграти понадійніше не втратив. Ні, тому що так за ростером політехнік дуже потужно виглядає. Ось два очки. Навіть зараз одесити дуже такий щільний захист пропонують. Але Картер не... Влучного китка не вийшло. Картер. Два очки з другої спроби. Разів на власну користь поки що не вдається. Хоча непоганий баскетбол демонструють. Картер. Два очки. Пішовсь, Олексій, мабуть, ну, по крайней мере, точно у нього буде ще можливість себе проявити. Получиться чи ні, це другий питання. And one. Картер. Очков, як мінімум, 4 забили в прориві. Ще один. Не влучає. Юрій Кондраков. Спроба організувати швидкий напад. Вдається політехніку. Розбирається Джейсон. Триметр на Холтона. Той підняв у повітря свого суперника. І спроба Тарасенка занести слем.